Рівень забруднення повітря через його помутніння. Сьогодні позачергово дослідили фахівці Центру контролю та профілактики хвороб в області. Заміри проводили у різних мікрорайонах Кропивницького та громадах Кіровоградщини. Перевищень показників не виявили. В атмосферному повітрі вимірювалися сірчистий ангідрид, окисли азоту, пил, сажа, чарний газ, окис вуглецю. Перевищень гігієнічних нормативів не зафіксовано. Враховуючи і ризики різного характеру, в тому числі хімічного характеру, Центр контролю та профілактики хвороб Кіровоградський обласний проводить моніторингові дослідження в атмосферному повітрі оцих інгредієнтів кожного дня, а радіаційний фон ми вимірюємо на кожній адміністративній території 3 рази на добу.